Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що говоритимемо про те, якою є ситуація на міжнародній арені, і почнемо із того, що кандидат на цей момент, кандидат у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що не є прихильником запровадження санкцій, відповідаючи на питання, чи думав він про те, щоб послабити санкції проти Росії в межах угоди щодо припинення війни в Україні. А ми, як прекрасно розуміємо, сам Трамп неодноразово говорив про цю угоду, і його радники нібито навіть представляли певний план щодо того, як досягти цього припинення вогню. Про це Дональд Трамп заявив у своєму інтерв'ю для агентства Bloomberg. Зацитую його слова: «Санкціями ми відштовхуємо від себе усіх, хто до нас наближається. Тому я не люблю санкції. Я вважав їх дуже корисними з Іраном, але з Іраном я навіть не потребував санкцій так сильно». За часів свого президентства Трамп, до речі, говорив, що розглядає можливість зняття санкцій проти Російської Федерації. Ну і він також запровадив санкції проти газопроводу «Північний потік-2». Зокрема, у 2019 році він підписав оборонний бюджет, який передбачав обмеження щодо компаній, які надають свої судна для будівництва цього газопроводу. Але щодо санкцій Трамп не дуже, він має таку, скажімо, однозначну позицію, тому що конкретно по відношенню до Китаю Трамп теж запроваджував певні обмеження. Це не можна назвати санкціями, але це було підвищення мита у зв'язку із торговельною війною проти Китаю. А от що стосується КНДР, що стосується Ірану і що стосується Росії, санкції були. Хоча, як показує практика, навіть попри те, що на Росію накладають різного роду обмеження, ні європейські країни, ні Сполучені Штати не перестають при цьому торгувати з Росією і, зрештою, обмінюватися товарами і послугами, щонайменше. Тим часом Європейський парламент на пленарному засіданні, яке відбулося у середу 17 числа, тобто вчора, більшістю голосів схвалив резолюцію на підтримку України, у якій, зокрема, засудив неузгоджені зовнішньополітичні дії угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана через те, що той поїхав в таке собі миротворче турне, назвемо це так, до Києва, до Москви, до Пекіна, і після саміту НАТО, який відбувся у Вашингтоні, поговорив ще й при цьому всьому із Дональдом Трампом. Резолюція, яку підтримали 495 євродепутатів із майже 700, які голосували, підтверджує підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів, як пише в цій резолюції. Вона, зокрема, засуджує і нещодавній візит Віктора Орбана до Росії, підкреслює, що під час цього візиту він не представляв Європейський Союз, а тому Рада Європи вважає цей візит кричущим порушенням договорів Європейського Союзу та спільної зовнішньої політики. Більшість Європарламенту засудила зловживання Угорщиною своїм головуванням у Раді Європейського Союзу і закликала її зняти блокаду фінансування України з Європейського фонду миру. У цій резолюції також містяться і заклики продовжувати військову, фінансову та іншу допомогу для нашої країни, підтримку вступу України в Європейський Союз, а також використання заморожених російських активів. Окремо там засуджується і російський обстріл Охмаддиту, і гібридні атаки Росії проти Європейського Союзу, через які певним державам Європейського Союзу доводиться впроваджувати нову політику, зокрема і щодо виявлення і протидії фейковій інформації, яка нерідко надходить із території Російської Федерації в рамках гібридної боротьби Росії проти країн ЄС, причому кожної окремо. Тому що російські гібридні атаки таргетуються на кожну окрему державу в залежності від тамтешньої політичної внутрішньої ситуації. Загалом, у зв'язку із цими проблемами, які засуджені у резолюції, Європарламент закликає Раду ЄС продовжувати та розширювати свою політику санкцій проти Росії та Білорусі, одночасно здійснюючи моніторинг, перегляд та підвищення ефективності та впливу цих обмежень. І з цим є, на жаль, певні нюанси, тому що росіяни не дуже, а доволі майстерно обходять будь-які обмеження, які накладає на них Європейський Союз. У всіх сферах абсолютно, починаючи від торговельного флоту, який завантажує нафту, і закінчуючи закупівлею різних електрокомпонентів і різної електроніки та запчастин, які потім використовуються в озброєнні, яким росіяни атакують територію нашої країни.
Резолюція на підтримку нашої держави стала першим документом, ухваленим Європейським парламентом після чергових і червневих виборів. Пропозицію Єврогрупи «Патріоти за Європу» засудили замах на Дональда Трампа, також яку висували раніше. Ну і загалом ситуація доволі однозначна, я би сказав, тому що продовження України, воно продовжується, ну а так звані мирні візити Віктора Орбана ніхто не сприймає і не підтримує, тому що у черговий раз наголошують, що він діяв не від імені Європейського Союзу, не уповноважений був діяти від імені ЄС чи будь-якої іншої інстанції або інституції. Це лише його особисті візити, які покликані, можливо, налагодити його внутрішні якісь зв'язки чи комунікації. На цій хвилині ми перейдемо до обговорення і інших тем, які насправді теж важливі зі світу міжнародки, але, думаю, почнемо ми все ж таки зі Штатів. На зв'язку зі мною зараз Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі, навзаєм. Давайте почнемо нашу розмову із того, що Дональд Трамп в інтерв'ю для агентства Bloomberg заявив, що не дуже любить санкції. Відповідно, в рамках угоди про припинення війни в Україні, як він її неодноразово називав, він би розглядав, можливо, послаблення санкцій проти Росії. При цьому він акцентував увагу на тому, що він не є прихильником якихось санкцій. Але, зважаючи на попередню каденцію Дональда Трампа, санкції він все ж таки полюбляв в різному форматі, в різному роді, проти КНДР, проти Ірану. В тому числі, ну, можливо, проти Китаю це не так стосується, тому що все ж таки проти Китаю були торговельні обмеження. Це свого роду, можливо, санкція, але тим не менш. Чому от в питанні Росії в нього немає настільки однозначної позиції, яка була, наприклад, по відношенню до Ірану або до інших країн? Це при тому, до речі, що санкції проти Північного потоку-2 все ж таки запроваджувалися за каденції Трампа. Так, я вам дякую, пане Фахрудіну, що ви дуже влучно говорите про те, що Трамп дуже непослідовний в питанні санкційної політики. Якщо він про одних каже санкції окей, ну, наприклад, Іран, так, ті ж самі Північні потіки, то що стосується інших країн, ні, каже, їх не потрібно застосовувати. Тобто Трамп виходить із позиції вибірковості застосування санкцій. І коли він говорить про санкції проти, ну, загалом, так, бо він там на рахунок Росії точно не говорив. Він говорив, що санкційна політика, вона загалом призвела до того, що сьогодні утворився такий собі квартет держав, які між собою дуже сильно здружилися. Це він має на увазі Північна Корея, Іран, Китай, Росія. І звинувачує Байдена в тому, що він одружив Китай з Росією. Це основна теза, і я на неї звернув увагу в цьому величезному інтерв'ю, до речі, дуже велике програмне інтерв'ю Трампа, де він, власне, ну, говорить про те, що от саме що стосується санкційної політики Росії, то це призвело до того, що Китай став ближчим із Росією. І, в принципі, Трамп правий. Ну, давайте скажемо відверто, що санкційна політика дала змогу Китаю наростити товарооб'єм, величезний товарний об'єм із Росією, сума якого складає приблизно там 240-280 мільярдів доларів за різними оцінками, тому що там дані трішки плаваються минулого року. Але це не означає, що санкційну політику треба скасовувати. Окрім того, Трамп говорить і про тарифну політику, яка стосується компаній. На його переконання, тарифна політика примусить компанії повернутися до Сполучених Штатів Америки і будувати заводи, до прикладу, не у Китаї. Він наводив приклад там, ну, і таку цікаву історію з побудовою заводу Харлі Девідсон, з продажем мотоциклів у цьому інтерв'ю. А він говорить про те, що вони будуть повертатися до США, всі ці заводи, буде локація виробництва у Сполучених Штатів Америки, і це він ставить першим питанням. Тому говорити про якусь системність, в принципі, Трампа, ну, не варто. В нього цієї системності нема. Дуже вибірково він підходить до оцінки ситуації в Сполучених Штатах Америки і вибудови зовнішньополітичної і економічної діяльності. Вона спрямована виключно на протекціонізм і ізоляціонізм. І знову ж таки, якими принципами він буде керуватися для того, щоб там, наприклад, припинити війну, або коли він говорить про те, що якби я був, то я б припинив, не допустив би цієї війни, і Трамп би
Путін ніколи б не прибув до України, так він говорить в цьому інтерв'ю, бо каже, у нас із Путіним були чудові відносини, я ненавиджу Китай, але в мене чудові відносини із Сі, я люблю Китай. Ну, тут дуже багато таких, знаєте, такого набору фраз. І конкретно про те, він, до речі, ще говорив дуже багато і про Європу, і він дуже обурений на Європу тим, що Європа фактично за гроші Америки, як він каже, побудувала собі безпеку. Вона зараз перебуває в такому привабливому стані, і ми її захищаємо, цього не може бути, повинні всі платити за це. І так само він говорить і про Тайвань, тому що, каже, це ми їм віддали першість у виробництві чіпів. І каже, 100% чіпів у світі виготовляється в Тайвані. Якщо говорити вже конкретно, то 92% чіпів. І Тайвань, якщо, каже, хоче отримувати від Сполучених Штатів зброю, вона має за це заплатити. Він говорить, що військова допомога ні Європі, ні Тайваню, ні Україні, нікому не буде надходити безкоштовно. В принципі, такої позиції був Трамп, коли голосувався законопроект про $61 мільярд. І дійсно, ця допомога нам, вона поки що надається не безкоштовно. Це також треба уточнювати. І ще раз наголошу, що намалювати якусь червону лінію стосовно політики Трампа загалом можна лише одну. Все буде робитися не безкоштовно Америкою. І Америка буде виходити з позиції «вирішуйте свої питання самі. Ми не будемо втручатися у ваші проблеми». Це є дійсно загрозливо. Що стосується України, то, звісно, треба звернутися до тих матеріалів, які публікувалися у американській пресі раніше, коли з'явились повідомлення про план Трампа припинення війни Росії проти України, який підтвердив його речник, і він сказав, що так, такий план є. Детально його не розкривали, цей план, але він зрозумілий, що Трамп просто силою низки заходів, які буде вживати або не вживати, буде примушувати Україну там відмовлятися від території або поступатися російським амбіціям і так далі. Тобто Трамп – це не про якусь системність у зовнішньополітичній, геополітичній історії. Це про чисто внутрішньоамериканське питання і те, що ідея магів у нього вона є домінуючою. Так, зробимо Америку велику знову. Тому іншого очікувати від Трампа не варто, але інструменти, які він буде цього досягати, як на мене, вони є викликом і для самих Сполучених Штатів Америки. От стосовно викликів, які він пропонує, він говорить дуже так, я б сказав, непослідовно, але певна логіка... Це катастрофа, да. Як він говорить, це просто катастрофа, вибачте. Але от певна логіка все ж таки прослідковується, тому що він говорить на неефективність санкцій. І воно, якби, з одного боку так і є, тому що ні Сполучені Штати, ні Європейський Союз не перестали торгувати з Росією. І він говорить, наприклад, за формат, теоретично, за формат підвищення того ж мита. Тобто, якщо ви і так купуєте скраплений газ, підніміть мито. Тобто ми зараз перебуваємо в часовому проміжку, бо ми звикли говорити про те, що Трамп – це катастрофа для України, коли він прийде. Але... І для Європи в тому числі, я поточню, і для Європи в тому числі. Я от якраз хочу вас за це запитати, що тепер і Європа з нами опиняється в одному човні, тому що коли він говорить про те, що Європа побудувала собі безпеку за американські гроші, так це так і є. Всі бази, вони американські. Все озброєння, воно американське. Все американське. В них свого, насправді, дуже мало. І як говорив наш президент, станом на сьогодні Україна виробляє найбільшу кількість самохідних артилерійських установок у Європі. Просто для розуміння, 18 їх загалом на місяць. І це дійсно факт. Ніхто не виробляє більше, бо ні в кого немає потужностей виробляти це. А в нас, на секундочку, ще й війна триває при цьому. Тоді, як Європа буде виходити із цієї ситуації, якщо вони, напевно, мають переорієнтувати свої погляди, переорієнтувати свої стратегії, тому що розуміють, що тепер безпека Європейського Союзу, принаймні за час каденції Дональда Трампа, вона залежатиме від України, а не від Сполучених Штатів. Частково, зважаючи на непослідовність Трампа, і що в конкретний момент часу він говорить, а от я не буду захищати, якщо ви не будете платити більше. Умовно. Я не впевнений, що Трамп взагалі буде платити, якщо, наприклад, президент говорив дуже таку цікаву фразу під час прес-конференції з українськими журналістами буквально 3 дні тому, що Трамп пообіцяв платити долар на кожен долар, який платитиме Європа. Тобто паритетність 50/50, і
За неофіційною інформацією, на саміті Північно-Атлантичного альянсу було досягнуто домовленостей неформальних, знову таки, зі Сполученими Штатами Америки, що ті самі 40 мільярдів євро, які НАТО пообіцяли Україні, то це половина видатків з Європейського Союзу і половина зі США. Але ці гроші мають бути передбачені в державному бюджеті Сполучених Штатів Америки, який ще до цього часу, на 2025 рік, навіть не розглядався. Я не впевнений, що його будуть розглядати до виборів 5 листопада. Принаймні спробують, звісно, процедура вимагатиме, але голосування результативне навряд чи буде. Тим паче Палата представників вся перебирається, одна третина Сенату перебирається, там купа інших проблем, на жаль. Тепер, що стосується саме Європи. Дійсно, виклик дуже серйозний. В Європі збентежені тим, що Трамп може прийти до влади, і навіть сьогодні очільник більшості демократів у Сенаті і представник меншості в Палаті представників демократів, має на увазі, вони звернулися до Джозефа Байдена з листом. Чак Шумер офіційно виступив, просить Байдена врахувати ризики, які він несе своєю участю у виборчій кампанії для всієї демократичної партії США. Це дуже серйозна заява, дуже. І це Трамп сьогодні загроза не лише для Європи і України, для світу загалом, але й для Сполучених Штатів Америки, тому що політика ізоляціонізму, яку сповідує і Трамп, і його вже кандидат офіційний на посаду віце-президента Венс, вона є загрозою для самих США. І перша каденція економістами Сполучених Штатів Америки за часів Трампа була сприйнята неоднозначно. Хоча дійсно якісь моменти можна зважувати є, він там домігся, що від'ємне сальдо торгового балансу з Китаєм зменшилося, але це цифри, що за ними стоїть. І для Європи зараз дійсно стоїть питання про те, як вони можуть збільшити видатки на оборону і чи готові вони ці видатки збільшувати. Остання заява, яка пролунала від колишнього очільника Північно-Атлантичного альянсу Британії буквально вчора на тлі військових навчань Китаю і Росії, морських навчань, вона засвідчує те, що не лише Європа, а й Британія цим стурбована. І таку стурбованість вони проявляли ще з 2015 року. У 2015 році Велика Британія створила об'єднані експедиційні сили, куди ввійшло 9 країн Північної Європи, і вони були покликані і нині покликані саме здійснювати безпекові заходи від можливих якихось катаклізмів, військових експансій на території Північної Європи. Так само є частина сьогодні європейських країн, членів альянсу, які розуміють, що Сполучені Штати Америки, розповідаючи ледь чи не на кожному кутку про те, що вони виступають за політику умиротворення фактично і контролю за ризиками з метою недопущення ескалації. Буквально Пет Райдер 3 дні тому у виданні «Голос Америки» давав інтерв'ю, де сказав, що Білий дім, Пентагон буде продовжувати політику в Україні таку, аби не допустити, щоб війна вийшла за межі України. Але це виклики серйозні, і не всі погоджуються з такою політикою Байдена, тим паче більш радикальнішою політикою Трампа в цьому сенсі. Тому, друзі, і демократи, і республіканці в цій частині для Європи сьогодні це не найкращий варіант питання їхньої політики щодо стримання російської агресії. Нам треба це зафіксувати. Але з Трампом більші виклики. І я не випадково наводжу приклад 2015 року рішення британців. Сьогодні ще занепокоєння, що вони дуже стурбовані спільними цими навчаннями і створення такого собі союзу Північна Корея, Іран, Росія, Китай. Вони розуміють те, що час створювати якісь інші альянси, формувати по-іншому безпеку в Європі, він не те, що настав. Він ще вчора настав і вже треба вирішити. Але є проблема. Найголовніша проблема – це гроші. Тому що економіка Європи усієї проти економіки Сполучених Штатів Америки, вона навіть менша. Потрібні величезні ресурси, яких у Європі, на жаль, немає. І найбільша проблема – це перерозподіл бюджетів країн НАТО, які є членами ЄС і інших країн, на користь витрат на безпеку. Бо європейці звикли після Другої світової війни не витрачати на цю безпеку свої гроші. Вони знали, що є американці. Вони розмістять свої військові бази, прийде американський солдат і їх захистить. Так зручно. Для чого? А ми в той час будемо виробляти автомобілі для цивільного населення, речі побуту, розширювати інфраструктуру для туризму, займатися космополітизмом і так далі. Тобто все, але не про безпеку. Сьогодні ситуація змінилася. І дискусія про те, що витрачати треба
мінімум 2% на оборонку, про що говорив Трамп. Ну, заради правди так і є. І навіть говорить про те, що ця стеля, точніше, ця нижня планка може бути піднята в наступні роки. І за рахунок дійсно більших видатків, то Європа зможе вийти на задоволення потреб, які б, ну, як мінімум, стримували б російську агресію. Але лише для України ця цифра має сягати 100 мільярдів доларів на рік. Я не знаю, наскільки готова сьогодні Європа повністю забезпечити це фінансування. У мене є великий сумнів. І це виклик в тому числі і для нас. І тому ми повинні починати цей діалог у Європі, незважаючи на те, що ми там не є членом НАТО, членом Європейського Союзу, це нам ніяк не заважає. Навпаки, ми сьогодні, як країна, яка стримує російську агресію, яка рухається в бік Європи, маємо повне право, безапеляційне право ставити питання жорстко про те, що країни Східної Європи, врешті-решт, мають прокинутися від цього, знаєте, такого там стратегічного напрямку контролю ризиками з метою недопущення ескалації, і зрозуміти, що це не працює. Це не працює. Треба зовсім по-іншому підходити до питання створення якогось муру, цілого муру від поширення російської агресії. В прямому сенсі слова навіть. Ну, країни Балтії так уже роблять. Вони вже перші кроки з побудови фортифікацій на кордоні з Росією і Білорусією вже роблять. Поляки розпочинають навчання на кордоні з Білорусією буквально за кілька днів на тлі дестабілізації ситуації на кордоні білорусько-польському. Країни Балтії забороняють навіть білоруським автомобілям з білоруськими номерами заїжджати на їхню територію вже офіційно. І це відбувається не просто так. Але непоквапливість в ухваленні рішень, вона зараз грає не на руку самим європейцям. Що цікаво, що оці заборони і обмеження на в'їзд на їхню територію з реєстраційними номерами там з Росії чи з Білорусі, проведення військових навчань, формування оцих дзотів і протитанкових ровів, цим всім займаються або Польща, або країни Балтії. Ті країни Європи, які глибше, таке враження, що вони говорять про якийсь страх перед Росією, про ризик ескалації, але вони думають, що їх це знову ж таки омине. І є країни, які прекрасно знають, що таке російська окупація, хоча німці мали би про це пам'ятати, прекрасно розуміють про те, що таке російська загроза, і вони докладають якихось зусиль. Це мало, але це чесна праця, скажімо так. А от ви ще згадали, до речі, за опитування, які пройшли, що ставлять в Сполучених Штатах, які ставлять демократичну партію в дуже невигідне становище. Якщо пригадуєте, Джо Байден говорив про те, що він неодноразово акцентував увагу на тому, що він не зніме свою кандидатуру із президентської гонки, і може бути лише два винятки, які можуть змінити його думку. Перше, це Господь йому на це натякне, і друге, це проблеми зі здоров'ям. Вчора йому повідомили про те, що в нього коронавірус, він буде на ізоляції, але, в принципі, до роботи він буде все ще залучений. Чи це не є натяк його здоров'я і натяк Господа Бога на те, що потрібно вже трошки відійти від справ, тим паче, що альтернативні кандидати набирають значно більше балів і симпатій здобувають, скажімо так, глядацьких і виборчих, в порівнянні буквально з минулим тижнем чи 2 тижнями раніше. Тобто шанси на те, що хтось може поборотися на місці проти Дональда Трампа, вони є, але їх чомусь демократи не сприймають. Справа в тому, що робота з Джозефом Байденом про те, аби він зняв свою кандидатуру із перегонів, вона триває давно. Не можна однозначно сказати, що там все вже так наскільки запущено, і демократи не розуміють тих викликів, які сьогодні стоять перед ними через участь Джозефа Байдена у виборчій кампанії. Ми ще з вами згадували інтерв'ю Дональда Трампа виданню Bloomberg, і там, зокрема, він говорив сам Трамп про соціологічні опитування, які проводять група Расмусена. Це відоме в Штатах опитування. От останнє червневе показує, що він випереджає Байдена на 9%. Журналісти йому закинули. Там, мовляв, це опитування постійно вам показує перевагу. І Трамп у відповідь запитав, а ваші опитування, які Bloomberg проводить? Журналісти сказали, так, дійсно, ви випереджаєте Байдена. Можливо, не на 9%, але випереджаєте. І вчорашні навіть соціологічні опитування показують, що в Трампа дійсно потенціал набагато вищий. І сьогодні з'явилося у виданні CNN повідомлення, це, до речі, видання ближче, яке до демократів. Преса, яка наближена до демократів, активно пише публікації про те, що Байден має знятися. Це означає, що донори працюють в цьому напрямку, і
політики працюють в цьому напрямку. І от у виданні CNN з'явилась публікація про те, що навіть Пелосі, це колишня очільниця Палати представників, доволі відома політикиня у США, демократка, яка, я вважаю, є одним із лідерів демократичної партії, поважного віку, але все ж таки вона навіть провела бесіду з Байденом і переконувала його, що ти не повинен брати участь у виборах, бо це загроза усій демократичній партії, загроза виборам Палати представників. Конгресмени про це говорять прямо. Ти нам, пане Байдене, заважаєш отримати перемогу. Тому що нам кивають, коли ми проводимо свої виборчі кампанії, бо ми ж говоримо виключно про вибори президента. Але забуваємо про те, що там купа виборів проходить по США. Просто неймовірна кількість. В один же день проводяться вибори до Палати представників, якщо не помиляюся, і президентські вибори 5 листопада. І перезавантаження взагалі законодавчого органу сьогодні це також серйозний виклик для США. Вони просять, що знімись, ми хоча б десь отримаємо якусь перевагу. Чи в Сенаті, чи у Палаті представників для того, щоб балансувати республіканців, бо так не може бути. І те, що з'явилося повідомлення від Байдена, то якщо я захворію, то я можу знятися. Я допускаю той варіант, що зараз це просто подадуть як варіант, чому він знявся. Тому що Байден не може знятися сам, мовляв, ні, він вважає себе там здоровим, а тут захворів. Поки що ми можемо це будувати як конспірологію, так само, як учора з'явилося фейкове повідомлення про те, що Сі Цзіньпін там отримав якийсь інсульт, у нього стався. Хоча фотографія там ще кількамісячної давнини, яку активно почали пушити засоби масової інформації, там інша історія. А от з Байденом конкретно він говорить про те, що так, от історія, направду виглядає, що він може знятися. І зараз будуть чинити демократи дуже потужно. Те, що з'являються публічні повідомлення, публічні заяви від політиків, які не бояться про це говорити і не просто натякають, а прямо говорять Байдену, що знімайся. Мені засвідчує про протистояння сім'ї Байдена, які його підтримують, і сина Хантера, і дружина відверто прямо говорить про те, що Байден сповнений сил, чого лише вартує її нещодавній виступ перед виборцями, де Байден стояв з відкритим ротом, коли її слухав. Це якраз небажання віддати владу. Тобто збереження влади заради влади. Шкода, що це зараз демонструє лідер демократів, якого я дуже поважаю за допомогу, яку він надав нам, дійсно, і роботу, яку він колосально зробив спочатку широкомасштабного вторгнення, об'єднавши 52 країни формат Рамштайн, і він не готовий ухвалити таке рішення. Але йому все ж таки, як на мене, варто було зараз віддати оцю історію комусь іншому. Звісно, там точаться дискусії, хто може бути, але, як показує соціологія внутрішня демократів, то практично будь-який кандидат, якого сьогодні розглядають, він вже випереджає позиції Байдена на 5% і може скласти конкуренцію Трампу. Але це не означає, що у демократів буде легка історія, якщо вони замінять Байдена. Їм доведеться серйозно попрацювати, тому що підтримка Трампа, а саме популістський напрямок, популістський образ мислення серед американців, він дуже популярний. Трамп, просто можливо, у когось там вистачить нервів і часу, почитайте в перекладі розшифровку інтерв'ю Трампа виданню Bloomberg. Це набір слів, які часто не пов'язані у логічне речення. Якщо читати повністю все інтерв'ю, так, там якась логіка прослідковується, але Трамп говорить штампами, він дуже імпульсивний і це подобається виборцям. Мені це нагадує 2019 рік, коли на гаслах там прийде весна, всіх пересаджаємо і так далі, легко заходило, і виборці швидко проголосували за Зеленського і віддали йому перемогу і перевагу. І дуже серйозно. От зараз приблизно так само виглядає ситуація із Дональдом Трампом. Але наскільки він буде успішним на посаді? Знову ж таки, це питання доволі сумнівне, і для американців в тому числі демократи це розуміють. Вони розуміють і загрозу для США, щойно ми говорили, і європейці стурбовані. Знаєте, виглядає так. Увесь світ стурбований тим, що приходить до влади Трамп, так, може прийти. Всі розуміють ризики, але поряд з тим один із найголовніших демократів не хоче визнати цю історію. Непривабливо для всіх Сполучених Штатів Америки. Втім, дуже добре, що багато довкола Байдена політиків зі здоровим глуздом, які не бояться йому говорити. Оце, як для мене, це яскравий прояв демократії. Я погано собі уявляю таку історію, наприклад, в Україні, коли довкола лідера партії почали формувати якусь там опозиційну нішу, і не з метою створити іншу партію, не з метою перейти там до якоїсь іншої партії, можливо, так, а з метою переконати, висунути іншого кандидата. Оце про справжній праймеріс.
Шкода, що вони втратили час дійсно під час цього процесу праймеризу, коли могли висуватися кандидати і більш переконливіші, можливо. Треба було б над цим працювати. Втім, ще раз наголошу, я не вбачаю, що повністю ситуація втрачена, тому що кожного дня з'являються дуже резонансні заяви. Поява сьогоднішньої історії із зверненням Чака Шумера і з розмовою Пелосі з Байденом, мені те засвідчують і те підтверджують. От я би ще хотів запитати вас за новину, яка з'явилася вчора, про те, що уряд Німеччини після тривалих суперечок затвердив проект бюджету на 25-й рік, і в ньому на допомогу для України сума зменшена вдвічі в порівнянні з 2024 роком. Зважаючи на той факт, що Німеччина – це друга країна за масштабами підтримки нашої держави після Сполучених Штатів, це скорочення вдвічі, воно буде для нас достатньо відчутним. Але про що свідчить це скорочення? Чи вони втомилися, чи вони не мають що давати Україні? Чи в них закінчилися, наприклад, видатки на умовні системи ППО, СМПТ, на танки і так далі? І, власне, через це зменшується підтримка. Я вам повний зріз, звісно, сказати не зможу, детально по статтях і видатках, зрозуміло, але просто хотів би звернути увагу. У нас на цей рік у бюджеті Німеччини передбачено 8 мільярдів євро, а ми отримуємо допомоги за підсумками року десь близько 17. Тобто, розуміємо, те, що написано, те, що публікують, і те, що насправді це, в Одесі дві великі різниці. Так само і Сполучені Штати Америки, якщо брати до уваги інформацію, яку зібрати, наприклад, по 2022 року, то ми отримали допомоги приблизно до 200 мільярдів доларів. Це гуманітарна, військова, така інша. Звісно, я знаю, що ті, хто в цифрах коперсається, скажуть, звідки ти взяв. Просто беріть засоби масової інформації, зводьте докупи і побачите ці цифри. Але, звісно, в будь-якому випадку голосування бюджету Німеччини на 25-й рік, в якому передбачена менша цифра допомоги Україні, це сигнал якраз буде неприємний для багатьох. Але росіяни будуть активно це мозолити, скажуть, дивіться, вже відмовляються від України, нічого їй давати не хочуть. Втім, я не виключаю, що перерозподіл видатків і в тій же самій Німеччині, і в інших країнах буде спрямований на збільшення видатків на оборонку, про це всі говорять. І якщо не в Україну ці гроші будуть направлятися, то вони будуть спрямовуватися для зміцнення Північно-Атлантичного альянсу країн-членів НАТО. Це однозначно так. І єдине, що можу сказати, нам в цьому сенсі потрібно, маю на увазі чинній владі, активніше працювати на зовнішній арені, на дипломатичному треку, для того, щоб наші розрахунки у тому, скільки нам потрібно фінансування на наступний рік, а це сума близько 100 мільярдів доларів, і з нашими, скажімо так, підписаними контрактами і нашими обіцянками, що нам дають, не були прорахунками. Щоб ми врешті-решт повністю задовольнили свої потреби, тому що 25-й рік у питаннях фінансування забезпечення буде не менш, скажімо так, складним, не менш об'ємним, аніж 24-й поточний рік. В будь-якому випадку армію таку доведеться нам утримувати, фінансувати. І дійсно, якщо там не буде такої інтенсивності вогню, ми можемо сказати, що ми там зекономимо щось на техніці, на снарядах трішки, але глобальної економії не буде, тому що склади європейців спорожніли, наші також, їх потрібно поповнювати в будь-якому випадку, готуватися до можливого відбиття атаки. Цим зараз переймається багато країн не лише в Європі, а й ті ж самі Сполучені Штати Америки, збільшуючи видатки. Зважайте, що Німеччина буквально місяць тому приблизно зробила велике державне замовлення заводу Rheinmetall на виробництво боєприпасів на суму 8,5 мільярдів євро, що майже вдвічі більше, навіть більше, ніж удвічі того об'єму допомоги військової, яку нам передбачає Німеччина на наступний рік. Це сама Німеччина, це лише для Німеччини. Тому я не робив би трагедію з цієї новини, але дійсно треба відноситися з певним застереженням, щоб це не стало тенденцією, трендом для всіх країн. Окрім того, треба згадати, що ми підписали контракти, договори із, правильно буде не контракти, а все-таки договори про співпрацю у сфері безпеки з різними країнами, які передбачають на 25-й рік ці договори певну суму фінансування. Про це говорив президент, тому ми маємо певний запас. Але, знову ж таки, я б не переоцінював би значення цих договорів, а дійсно треба працювати і далі, і більше, потужніше, навіть з тим же самим
Дональдом Трампом і з республіканцями, аби все ж таки навіть хоч і в кредит, але виділяли гроші на військову допомогу для України. Ну, це цікаво насправді спостерігати за цими новинами про зменшення цього фінансування і очікувати, що воно не переросте на інші держави, особливо на фоні публікації The Economist, якщо я все правильно пам'ятаю, про те, що в росіян закінчується радянське озброєння, і як і до чого це все може призвести. Але, зрештою, це вже покаже тільки час. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені. Ну і підсумуємо загалом всю цю інформацію новинами із Північно-Атлантичного альянсу, тому що маємо звідти теж достатньо хороші повідомлення. Я би сказав, а саме призначення спецпредставника по Україні. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг оголосив уже про призначення Патріка Тернера старшим представником в Україні. Тернер почне виконувати свої обов'язки в нашій країні, а саме в Києві у вересні 2024 року. Як старший представник він очолюватиме представництво НАТО у нашій державі і діятиме як координатор взаємодії Альянсу з українською владою у Києві, а також координуватиме зусилля НАТО і надаватиме Альянсу оцінки і поради щодо ситуації в нашій державі. До призначення Тернер працював помічником генерального секретаря НАТО з питань операцій та оборонної політики і планування, а також обіймав низку посад високих на державній службі у Великій Британії. І каже, для мене велика честь бути призначеним на посаду старшого представника НАТО в Україні. З нетерпінням чекаю можливості очолити представництво і тісно співпрацювати з українською владою, а також із членами і партнерами Альянсу задля надання підтримки Україні з боку НАТО. Я нагадаю, що саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні, який відбувся з 9 по 11 число липня, ухвалив рішення про збільшення присутності НАТО в Україні і, зокрема, призначення спеціального представника, який координуватиме роботу і допомагатиме Україні в майбутньому швидше інтегруватися до Північно-Атлантичного альянсу. Там також, зокрема, на цьому саміті узгодили і створення нової структури для координації усіх видів допомоги Україні у довгостроковій перспективі. Ця програма матиме назву «Допомога НАТО з безпеки і тренування для України». Тобто хороші новини є, перші кроки в напрямку руху членства України в НАТО є, але, як ми пам'ятаємо, головною умовою для повноцінного членства України в Північно-Атлантичному альянсі все ще залишається перемога у війні над Росією, тому що це головний виклик, з яким або через який певні країни, в основному Сполучені Штати і Німеччина, не хочуть бачити Україну у Північно-Атлантичному альянсі, тому що це загрожує розширенням війни і, відповідно, перекиданням її на інші європейські країни. У цьому випадку йдеться не лише про європейські, але і про країни НАТО, які у такому випадку будуть змушені втягнутися у війну Північно-Атлантичного альянсу проти Російської Федерації. Ну і аби цього не сталося, нам неодноразово говорили, зокрема і наше військово-політичне керівництво, що повноцінне членство нашої країни у цьому союзі оборонному, воно можливе тільки після закінчення війни. Ну і не просто закінчення, а ще дуже важливо справедливого і сталого миру в Україні. Тому що ми теж прекрасно розуміємо, що будь-яку паузу в бойових діях, будь-яке замороження протистояння чи будь-які домовленості російське військово-політичне керівництво використає для того, щоб підзбирати ресурси і вдарити із новою силою. Тому, коли ж впевненість Північно-Атлантичного альянсу буде повною у тому, що загрози повторної немає, лише у такому випадку Україна зможе вільно рухатися уже не через відчинені вікна чи не через відчинені двері, можливо, зроблять якісь ворота, бо місток у нас вже є, придумують щось нове, але так чи інакше на шляху цьому ще дуже багато нюансів у вигляді реформ, у вигляді змін, у вигляді підгону своєї армії під формати і стандарти НАТО. Над цим всім працюють, над цим всім і це все втілюють у життя. Насамкінець цієї інформаційної години є до вас традиційне прохання про допомогу для нашого війська. 24-й канал зараз має збір на 320 тисяч гривень. І ці гроші підуть на купівлю Нісана Навари для головного управління розвідки, а конкретно для
Кракена. Де вони працюють, сказати, на жаль, не можемо, тому що це спецпризначенці. Ну, але повірте, що пікап їм точно пригодиться, тому що він може виконувати безліч завдань на фронті. Від доїзду, довозу, закінчуючи евакуацією і навіть встановленням на нього пускових установок, хоча це залежить уже від специфіки завдань конкретно цього підрозділу. Зібрано 23%. Ми вам наперед дякуємо, що ви долучаєтеся. Я нагадаю, що можна задонатити, відсканувавши QR-код або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Наперед дякуємо. Зараз робимо невеличку паузу і після того повертаємося у цю студію, тому не перемикайтесь. Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс.